Близько 20 незаконних кіосків прибрали поблизу центрального залізничного вокзалу. Як столичні комунальники борються з нелегальною торгівлею, особисто проінспектував Віталій Кличко. Привокзальний базар. Таку репутацію площі поблизу центральної залізниці створили незаконні ядки, що не лише заважали проходу киян та гостей столиці, а й розводили антисанітарію. Наводити лад довкола вокзалу взялися працівники міського благоустрою. Роботу проінспектував столичний голова. Зараз роботи йдуть і до кінця дня буде демонтовано біля 20 мафів. Ті, хто не мають дозволу, ті, хто не сплачують пайову участь, ті, хто зараз роблять ускладнення в пересуванні для тих людей, хто знаходиться на вокзалі. Ще до опівдня поблизу залізничного вокзалу працівники прибрали 7 нелегальних торгових точок. Результати помітно. Звісно, краще, тому що люди толкаються, тим більше це вокзал же, хто з чемоданами. О, давно. І не цими евакуаторами, а бульдозерами. Потрібно, щоб це було все узаконено, а не давати чиновникам на руку. Облагораживая територію навіть того ж вокзалу, ми становимося більш сучасними, робимо місто чище. Втім, деякі підприємці, дізнавшись про демонтаж, ще вдосвіта вирішили сховати свої кіоски за парканом. Невдало, втікачів таки помітили. Ми виписали приписи, що був 13-м роком виписаний на демонтаж забору. У них, відповідно, ми зараз будемо демонтувати забор, після цього забирати ці конструкції. Сьогодні? Так. Да. Хорошо. Протягом дня ядки разом з незаконною огорожею переселять на штрафмайданчик. Працювати ж дозволять тільки тим, хто сплатив до бюджету та отримав відповідний талон. На сьогоднішній день проплатили пайову порядка 5500 конструкцій, і ще 2000 заявок знаходяться на розгляді. Я думаю, що кількість общої проплати не перевищить 6,5 тисяч мафів. Ми договорились з мером по пайовій участі, о тому, щоб з цих мафів була плата місту за те, що вони знаходяться навіть на території його західної дороги. Візьмуться за боротьбу із торгівлею на колесах. Мер говорить, що поки є прогалини у законодавстві, та над цим місто вже працює. Зараз співпрацюємо з сотрудниками автоінспекції для того, щоб мали можливість і вони не ставали там. Проконтролювати поки що не можемо, але впевнений в тому, що у нас зараз на законодавчому рівні ми подали вже законопроект і сподіваємось, на протязі цього місяця вже він буде проголосований. Загалом протягом минулого року у столиці вдалося прибрати 1700 незаконних кіосків. А після ухвалення комплексної схеми розташування мафів в 2015-му демонтують ще близько 6 тисяч. Олександра Роздорожна, Юрій Росахай, телеканал «Київ».